4 лютого на календарі підбиваємо інформаційні підсумки доби. Вітаю! В студії працює Світлана Комлєва і далі коротко про головні теми випуску. Захиститись від грипу, що радять закарпатці? Публічний форум, внесення змін до Конституції. Зима повертається, погодні зміни. Зафіксовано вже другу смерть від коронавірусу за межами Китаю. У Гонконзі від нового вірусу померла перша людина, і це вже другий випадок смерті від хвороби за межами материкового Китаю після Філіппін. Цей летальний випадок підняв загальне число жертв від пневмонії, породженої вірусом, до 427 осіб. А от шпиталізовані з підозрою на китайський коронавірус українці виявилися незараженими. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що у двох пацієнтів Олександрівської лікарні Києва не виявили ознак хвороби. Не підтвердився діагноз ще у трьох мандрівників, які нещодавно повернулися з Китаю. Показник захворюваності на грип та ГРВІ на Закарпатті перевищив визначений епідемічний рівень на 7%. На 39% збільшилась кількість звернень до закладів охорони здоров'я за минулий тиждень з приводу гострих респіраторних інфекцій. За словами обласного епідеміолога Вікторії Тимчик, до медзакладів звернулось 5817 осіб. Показник захворюваності становить 464 на 100 тисяч населення. Найбільша кількість звернень спостерігається серед вікової групи від 5 до 14 років. Це 53% від усіх захворілих. Протиепідемічні та профілактичні заходи в області тривають. На Закарпатті через зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції на території кількох районів ввели карантин та призупинили освітній процес. Зокрема, заклади освіти Мукачівської міської ОТГ закрили на 2 тижні – з 3 по 14 лютого. Наші журналісти вирішили дізнатися, як мукачівці вберігаються від застуди. Більше розкаже Ярина Марків. Через зростання рівня захворюваності на ГРВІ заклади освіти кількох районів Закарпаття закрили на карантин. Двотижневу відпустку, так би мовити, отримали і мукачівські школярі. Тож традиційно про способи боротьби із застудою і методи профілактики спитаємо в краян. Чеснок, їсти, цибулю, лимони, апельсини, що доступно є. Є і мед, усе вдома є. Ну, не всіх, але в когось є. В нас, допустим, є мед вдома. Вести здоровий спосіб життя, не зловживати, чаще бувати на повітрі, вживати вітаміни і мати завжди бадьорий настрій. Все буде нормально. На тепло одягатися, братися, менше контактувати з людьми, тим більше, які кашляють. І займатися спортом. Ні, а якщо серйозно, то 8-годинний сон хоча б, щоб імунітет був завжди здоровий. Ну, на холоді, желательно їсти, пити теплоє, а не холодної. Ну, купатися в гарячій воді і вдягатися тепло. От і все. Однак не завжди вдається уберегтись від застуди. Особливо дітям, адже вони є найбільш вразливими до вірусних інфекцій. У будь-якому разі треба знати про їх симптоми. Зазвичай респіраторні інфекції вони проявляються підвищенням температури, кашлем, катаральними явищами, там, слизові виділення з носа, чихання, неприємні такі відчуття в горлі, можливо бути кашель вологий зразу із-за того, що секрет в носоглотці. Тож, якщо ви помітили раніше сказані симптоми у себе чи своїх рідних, не боріться, звертайтеся до лікаря. Мукачівці ж розповіли, як діють вони, якщо підкралася підступна хвороба. Обов'язково до лікаря, обертатися до лікаря. Перш за все, ізолювати себе від суспільства, тобто залишитися вдома, полежати, відпочити, має пройти. Ну, застуда, ну легенька, що то, чай, я знаю, там з малиною, щось таке, з медом, ну щось таке легенькою, ну в общій сложності треба медикаменти. Больничний взяти і вдома відлежатися, бо якщо ви думаєте, що я випив таблетку і мені зараз стане добре, запалення легень, до побачення лягають, ну і все. А якщо я більше 2 днів температура, то потрібно йти зразу до лікаря. Специфічної терапії для лікування вірусної інфекції немає. Щодо антибіотиків, їх варто вживати лише за рекомендацією лікаря. Полегшити стан, полегшити інтоксикацію, також само багато пити. Ну, на рахунок дієти, не заставляти хворого їсти, краще поголодати, особливо обмежувати білкове навантаження в раціоні.
Ну і симптоматичні, якщо дуже болить голова, якщо дуже висока температура. Дітям і дорослим я рекомендую тільки препарати ібупрофена і парацетамола, ніяких аспірінів, особливо для дітей вони є небезпечними. Тому що антибіотик на всякий случай, він абсолютно ніколи не запобігне вторинним ускладненням, а навпаки може їх прискорити. Тому що, по-перше, антибіотик сам алергізує організм, що знижує імунітет. Антибіотик вбиває свою мікрофлору, яка теж виробляє багато імунних всяких компонентів. Дуже важливо дбати не лише про своє здоров'я, а й про здоров'я інших людей. Тож, якщо ви захворіли, краще залиштеся вдома. Ну а щодо профілактики застуди, то треба дотримуватися кількох простих правил. Більше бути на відкритому повітрі, старатися ту одну зупинку. Мукачево то не є великий город. Тобто одну-дві зупинки краще пройтися пішки, тому що знайти вірус на вулиці шансів дуже мало, ну і знайти його в магазинчику теж. Не ходити по великим тепер супермаркетам, не блукати, а зайти в АБЦ, купити скоренько те, що вам треба, вертатися додому. І постійно мити руки. Ну і якщо ви хворі, залишайтеся вдома. Тож прислухайтеся до порад лікаря, бережіть себе і будьте здорові. Мукачівські патрульні відшукали хлопчика, який пішов на прогулянку, нікого не попередивши. Подія трапилась 3 лютого, близько 6 години вечора. Патрульні отримали виклик від схвильованого батька, який повідомив про зникнення сина. Сталося на вулиці Гулака Артемовського. Патрульні оперативно обстежили прилеглу територію та відшукали дитину. Згодом з'ясувалося, що хлопчик самостійно відчинив хвіртку та пішов на прогулянку, нікого не попередивши. Патрульні повідомили про подію відповідні служби, а дитину передали батьку. На Закарпатті розшукують 3 підлітків, які вийшли з гуртожитку та зникли. 3 лютого до чергової частини Великобрезнянського відділення поліції надійшла заява від керівника училища, що у Великому Березному. Заявник повідомив, що 3 студентів профтехучилища 1 лютого покинули гуртожиток та по теперішній час не повернулися. Якщо комусь відоме їх місце перебування, прохання повідомити за номером 102. На Тячівщині під колесами «Мерседес-спринтер» опинився пішохід. Автопригода трапилась 2 лютого близько 18:20 в селі Нижня Апша. Як розповіли в поліції, 42-річний житель села Глибокий Потік, рухаючись по вулиці Центральній, наїхав на пішохода. Внаслідок автопригоди 45-річного потерпілого жителя села Нижня Апша з численними травмами госпіталізували до лікарні. Правоохоронці зазначають, що водій мікроавтобуса перебував за кермом тверезий. 3 осіб постраждали у ДТП на Рахівщині у селі Білин. З'їхав у кювет та перекинувся рейсовий автобус марки «Форд Транзит», який слідував за маршрутом Чернівці-Ужгород. Автобус прямував по трасі Н-09 державного значення Мукачево-Рогатин. Попередньо встановлено, що водій не впорався з керуванням через слизьку дорогу. З'їхав з неї, перекинувся та допустив зіткнення з огорожею будинку. Внаслідок аварії було 3 потерпілих – 2 жінки та 1 чоловік. В Ужгороді водій на швидкості влетів на клумбу кругового руху та просто пішов з місця ДТП. 2 лютого близько 6 ранку патрульні отримали виклик про автопригоду на вулиці Капушанській. Вже на місці події поліцейські виявили пошкоджений автомобіль «Фольксваген», який залишили посеред клумби кругового руху. Водія біля транспортного засобу не було. Ймовірно, винуватця ДТП вдалося відшукати за допомогою відеокамер спостереження. Під час спілкування водія були помітні ознаки алкогольного сп'яніння. У підсумку на винуватця автопригоди склали ряд адміністративних матеріалів. За січень 2020 року управлінням праці та соціального захисту населення Мукачівської міської ради відшкодували кошти в сумі 885 390 гривень на пільговий проїзд автомобільним транспортом загального користування на міських автобусних маршрутах. Нагадаємо, за рішенням виконкому, проїзд в громадському транспорті міста підніметься з 5 до 7 гривень, ймовірно, вже з березня. Ідея підняти ціни на проїзд з'явилась за зверненням перевізників. У Мукачеві послуги з пасажирських перевезень надає Мукачівське міське комунальне підприємство «Мукачівпастранс», товариство «Перевізник Мукачево» та 9 фізичних осіб-підприємців. З 3 лютого абонвідділ Мукачівського водоканалу перенесли до приміщення ЦНАПу. Що думають про нововведення мукачівці – дивіться у сюжеті. ММКП «Мукачівводоканал» перенесли у ЦНАП. Таку звістку дізналися мукачівці 3 лютого. І все б то добре, але на оголошенні навіть не було вказано адресу нового ЦНАПу.
Ні, я в інтернеті подивилася. Ну, просто я тут глядала, бо я не могла знайти, де то я звідала в охранника. Шість мого путем. Так ось повів. Просто там це водоканал не там, а той. Я ходив, значить, у цей в п'ятницю я був, вони перевозилися і сказали, що або тут буде, або на Духновича. Ну, тут добре було, тут, звісно, але умови були не дуже, хоч і тут також умови. Вже другий день містяни мають змогу пройти обслуговування в абонентському відділі у ЦНАПі. Кажуть, у старому приміщенні було краще. Незадоволені користувачі і тим, що на відміну від старого приміщення, у цьому обслуговують повільно. Я пішов дізнатися, взяти справку для батька, прохожу, висить об'яву, ЦНАП. По-перше, нема адреси, де ЦНАП, а якщо я тут не був, раз. А друге, там скільки вікон було для довідків. Мені тепер треба знати, чому я не можу зареєструватися на сайті, бо в мене помилка якась вибиває. І от тепер я маю стояти кучу людей. Це дуже незручно. Там хоч було багато вікон, і було вікно справки. Я підійшов і запитав. А тепер я мушу вислухати, вона мені скаже, що, вибачте, рахунок правильний, помилка на сайті, чекайте. Я так буду ходити туди-сюди. Ще нещодавно директор Мукачеводоканалу розповідав, що сервісний центр зараз буде на вулиці Духновича, а у ЦНАПі будуть лише двоє людей з абонентського відділу, які надаватимуть консультативні послуги. Приходить тільки два чоловіка з абонентського відділу, які будуть надавати консультативні послуги, але тут можна буде узнати про свій поточний рахунок, здати показники. І ми надіємося, що ми починаємо цю роботу, вже завдяки, може, якимось пропозиціям населення, ми вже будемо розширяти свої послуги іменно у ЦНАПі. ЦНАП як центральне місце, де всі люди можуть зайти, ми так хотіли, щоб вони в одні двері зайшли і вирішили всі питання нагальні, які в них є, і до водоканалу, і до других служб, щоб в одному місці вони могли це все вирішити. Тому на даний час ми з 3 лютого починаємо працю в ЦНАПі разом з нашими колегами. Хочу зазначити, що з вулиці Кирила Мефодія сервісний центр переїжджає на вулицю Духновича, 103В. Ми зробили там гарний ремонт, нові приміщення, і тому ми хотіли так само компактно знаходитися, щоб все підприємство і виробництво, і обслуговуючи наші відділи. Та мукачівці обурені і тим, що хоч приміщення ММКП «Мукачеводоканал» і перенесли, проте не у новий, сучасний і давно обіцяний ЦНАП, а у невеличке приміщення, хоч і в самому центрі міста. Горисполком, який організував в різних містах ці ЦНАПи, які считают, должны быть самыми современными, самыми оборудованными, компьютеризированными, где должна быть электронная черга. Я тут был свидетелем, сколько тут творилось скандалов, конфликтов из-за того, что люди занимают живую очередь, всегда найдутся желающие пройти без очереди, псевдольготники и так далее, которые тут устраивали концерты. Что-то это все делает городская власть. Вот это показывайте. И сделайте так, чтобы люди говорили, как это убрать. Неужели нельзя с такими деньгами, которыми тут есть, можно построить отдельный центр, как во всех нормальных городах. Не делается, потому что власть некомпетентна, бездеятельна и занимается только своими личными делами. То з чим обґрунтоване таке рішення і чому не дослухаються до думки містян, обираючи нове приміщення для Мукачеводоканалу, яке мало бути кращим та зручнішим, невідомо. Так само, як невідомо, коли абонентський відділ запрацює в оновленому сучасному ЦНАПі. Нагадаємо, приміщення, де знаходився раніше абонентський відділ водоканалу, в історичній частині Мукачева площею більш як 510 квадратних метрів, продали 22-річному жителю Свалявщини за 5 мільйонів, при тому, що мали намір її продати за ціною вищою у 2 рази. Ця новина викликала шквал обурень у мукачевців. Вони зазначають, що подібні продажі викликають чимало запитань, відповіді на які хотілося б почути від влади міста. Гривня продовжує знецінюватися. 3 лютого на міжбанківському валютному ринку переважав попит на іноземну валюту, що підтримало девальваційний тренд гривні, який спостерігається в останні тижні. Котирування гривні до долара на відкритті міжбанку встановився на рівні 25,5 копійок. Офіційний курс гривні до євро встановлений на рівні 27 гривень 75 копійок. Справу хуських наркоторгівців передали до суду. Прокуратура Закарпатської області затвердила та скерувала до суду обвинувальний акт стосовно 4 учасників організованої злочинної групи, які займались збутом метамфетаміну на території Хущини. У ході слідства зібрані докази того, що затримані, діючи у складі організованої групи, з метою наживи займались незаконним придбанням, зберіганням з метою збуту та збутом метамфетаміну. Їх протиправну діяльність правоохоронці документували з січня по вересень 2019 року.
року. Зараз усі затримані перебувають під вартою із визначенням альтернативних застав від 1 до 2 мільйонів гривень кожному. Протягом січня 2020 року до місцевих бюджетів Закарпатської області платники податків перерахували майже 370 мільйонів 800 тисяч гривень. Ця сума сплачених податків на 46 мільйонів 543 тисячі більша, ніж аналогічного періоду минулого року. Серед податків, що найбільше збагатили місцеві бюджети – податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок та плата за землю. Публічний форум «Внесення змін до Конституції. Нові ініціативи». Тенденції конституційного процесу в Україні – всі ці теми стали основними. Форуму «Відкритий діалог з громадами», який нещодавно відбувся в Ужгороді. В подробицях колеги з РТК «Хуст». Як повинні виглядати основні соціальні реформи, децентралізація, що від неї очікувати, та, власне, конституційний процес в Україні – все це топ-теми публічного форуму «Відкритий діалог з громадами». Ця аналітична платформа зібрала в Ужгороді експертів, депутатів, аналітиків з різних куточків нашої країни. Ми є партнерами даного заходу. Окрім нас, так само є Центр політико-правових реформ. Вони експерти саме в конституційній сфері, Національно-демократичний інститут, наш міжнародний партнер. Наша ключова задача – це якраз залучати громадян на такі події, залучати представників політичних партій, місцевого самоврядування, для того, щоб можна було якраз організувати ось цей незалежний здоровий діалог стосовно важливих змін. А власне, про які зміни йде мова? Це є надзвичайно актуальним, тому що при обговоренні можна знайти певні недоліки законопроекту, якісь певні, можливо, і позитивні зміни, можливо, хто їх бачить. А також для місцевого самоврядування це корисно тим, що не усі розуміють, які певні зміни вносяться, тому що все відбувається дуже швидко. Як вже зазначали спікери, вносяться законопроекти, які не висвітлюються спершу їх саме зміст, і тому їх потрібно обговорювати, потрібно роз'яснювати як місцевим організаціям, так і безпосередньо іншим громадянам. Реформи і зміни до Конституції – цю тему потрібно обговорювати, тому що я вважаю, що це не тільки ініціатива тих, хто стоять на горі, а це потрібно обговорювати з народом, тому що саме на них це буде впливати. Відкрита дискусія – це можливість дійти до спільного знаменника стосовно багатьох принципових питань. Саме головне, щоб ці заходи донесли до діючої влади, до діючої більшості, що треба прислухатись до народу. І я сподіваюся, що в кінці цих заходів буде якась нота донесена до чи до президента України, чи до голови Верховної Ради з рекомендаціями хоча б, що думають в регіонах. І дуже добре, що тут наразі присутні представники не тільки Закарпатської області, а й Дніпропетровської, Київської, Івано-Франківської та інших областей. Тому дуже цікаво послухати їхню думку з приводу конституційного процесу в Україні. Це хороша можливість дізнатися щось нове, особливо тут торкається таких питань, як проблематика змін до законодавства теперішнього. Тут торкаються таких питань досить актуальних, і тому бути в ключі, бути в тренді цих змін – це життєво необхідно. Також цього дня була проведена панельна дискусія з представниками політичних партій, народними депутатами та експертами. У форматі «Питання-відповідь» предметно розглядались головні виклики, які сьогодні стоять перед українським суспільством. Найголовніше, що ця дискусія про конституційні зміни ведеться, і саме тут на професійному рівні намагаються обговорити і усвідомити, що є позитивним, що є негативним, а що треба доопрацьовувати. Відкритий діалог з громадами став хорошою нагодою звірити годинники із суспільством. Адже всі процеси, чи то зміни до Конституції, адміністративно-територіального устрою, чи проведення принципово важливих реформ, повинні проходити крізь призму публічного обговорення. Тому що це основа демократії. Закарпатські вогнеборці вчасно врятували з палаючого будинку чоловіка. 1 лютого о 10:30 вечора до оперативно-рятувальної служби Закарпаття надійшло повідомлення про пожежу в двоповерховому будинку з мансардою, розташованому на вулиці Вишневій у Хусті.
Очевидці побачили загорання і подзвонили за номером 101. На місце події негайно вирушили вогнеборці. Також сусіди повідомили, що в будинку на мансардному поверсі має знаходитись власник помешкання. Не гаючи часу, рятувальники в апаратах захисту органів дихання зайшли до палаючої оселі та знайшли чоловіка у спальні. Він надихався димом і був дезорієнтований. Вогнеборці вивели його на свіже повітря і передали до рук медиків. На Закарпатті чоловік ледь не спалив власний будинок. Пожежа трапила в селі Косринська Розтока Великоберезнянського району. Ймовірно, пожежа виникла через необережне поводження з вогнем. Як з'ясувалося, власник помешкання палив у ліжку, заснув і прокинувся від запаху диму. Він одразу ж вийшов з будинку, тож від вогню не постраждав. Суму завданих пожежою збитків встановлюють правоохоронці. На Тячівщині селяни та лісівники врятували козулю. Залякану та виснажену тварину побачив на своєму подвір'ї житель селища Ущорна. Як він розповів, ця знахідка його дуже збентежила. Очевидно, тварина спустилась з лісу до населеного пункту, втікаючи від вовків, а зайшла на його подвір'я через лісок, що позаду обійстя. Найперше ослаблену тварину Михайло відніс до сараю, де відігрів та нагодував. Також чоловік викликав місцевого ветеринара та повідомив про знайдену козулю головного мисливствознавця Мокрянського ЛМГ. Тож після ветеринарного огляду сарну перевезли до Ущорнянського лісництва. Врятовану тварину лісівники помили та оглянули. На щастя, ушкоджень на тілі тварини не виявили, тому її того ж дня випустили на волю. Закарпатці попереджають про погіршення погоди. Оголошено помаранчевий рівень небезпеки. Про це повідомили в управлінні ДСНС Закарпаття. Так, в області прогнозують значний дощ та мокрий сніг, а вночі 5 лютого – сильний сніг. Синоптики прогнозують приріст снігового покриву 10-20, а в горах 35-40 сантиметрів. Пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Хуртовини на дорогах, снігові замети та ошеледиця. Як зазначають рятувальники Закарпаття, очікувані погодні умови спричинятимуть порушення та припинення руху транспорту на дорогах та вулицях. Після нетривалого потепління – знову похолодання. Дощі в низинних районах та сніг у гірських, прогнозують синоптики у найближчі дні. Температура повітря теж знизиться. Детальніше про погодні зміни дивіться далі. На Закарпатті очікується значне погіршення погоди. Як повідомляють в управлінні ДСНС Закарпаття, найбільш несприятлива погода у нашій області буде сьогодні та завтра, 6 лютого. Сильний дощ та мокрий сніг, пориви вітру до 15-20 метрів на секунду, у горах навіть 25 метрів на секунду, хуртовини, на дорогах снігові замети та ожеледиця. Тож як діяти під час погіршення погодних умов, зокрема хуртовин та буревіїв, якщо ви залишилися вдома? Стежте за повідомленнями по радіо та в інтернеті. Заберіть речі з балкона чи подвір'я, які можуть бути віднесені вітром. Закрийте вікна і відійдіть від них. Вимкніть електроприлади. Підготуйте аптечку, запас питної води та харчів. Якщо ж під час негоди ви опинилися на вулиці, дотримуйтеся наступних правил. Сховайтеся у найближчій будівлі, тримайтеся подалі від рекламних щитів, ліній електропередач та високих дерев. Відженіть особистий транспорт подалі від дерев у безпечне місце або гараж. З оголошенням попередження про можливі снігові замети необхідно обмежити пересування на далекі відстані. На вулиці не наближайтеся впритул до будинків і споруд, рекламних щитів та інших небезпечних конструкцій, а також не ходіть під розлогими деревами. Якщо ви втратили орієнтацію, пересуваючись пішки поза населеним пунктом, зайдіть у перший будинок, що трапиться. Уточніть місцезнаходження і, по можливості, дочекайтеся закінчення хурделиці там. Якщо хуртовина застала вас в дорозі під час руху на автомобілі, то краще перечекати якийсь час. Бажано у населеному пункті. В автомобілі можна рухатися тільки по центральних автошляхах. Бережіть себе і будьте обачними. Дослухайтеся до порад, і тоді погіршення погодних умов відбудеться для вас без жодних незручностей. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Нові деталі у справі прикордонника, судові розгляди, опорні школи на Закарпатті, медична реформа. Бажаю вам завжди гарної погоди в домі. В студії працювала Світлана Комлєва. Це була інформаційна програма «Час». Бережіть себе. На все добре.